Природа рідного краю надихнула слов'янського художника Тараса Дудку на створення чергової виставки картин. На експозиції представлені 60 полотен. Частина з них була написана на природі, інша створена вдома під враженнями від побаченої краси. Наш край в останнє час якось незаслужено став синонімом чогось неприємного, чогось темного. На самом деле он вдохновляет, он красивый, он светлый, он замечательный. Это наш украинский край. Здебільшого на картинах зображені краєвиди Слов'янщини. Все у традиційній техніці масляного живопису. Прихильники творчості художника кажуть, що його майстерність з року в рік зростає. Я знаю Тараса, звісно, дуже давно, з самого початку, як він тільки почав виставлятися. Робко так представив кілька робіт, це десь 18 років тому, мабуть, було. І з тих пір, рік від року, від виставки до виставки, він просто росте сімимільними шагами. Замечательні краски, все добре підібрано, це з колоритом. Я знайома з Тарасом Олександровичем, це мій учитель, я в минулому була його ученицею, тому я з частиною роботи, мабуть, знайома. Картини наповнені світом. Светом чистым, незамутимым. Это тот мир такой первозданный, которого нам не хватает в обыденной жизни. Художник не пише картини для продажу. Це його велике захоплення. Працює ж викладачем історії у школі. Навчався у майстерні відомого українського митця Юрія Савченка. Тож продовжує традиції Харківської школи живопису. Його мама пригадує, що перші малюнки зробив ручкою. І воно то ручками, і день сяде, і там він пише, рисує, спочатку солдат там рисує. Ця виставка завершує певний період творчості художника, і вже наступного разу поціновувачем своєї творчості Тарас Дудка обіцяє щось нове. Побачити цю виставку, над якою митець працював 3 роки, слов'янці зможуть до кінця квітня.